Насамперед я вам бажаю щастя. В другому ряді це має бути здоров'я. В третьому, як ви сідаєте за останню парту, закривайте жалюзі, тому що викладач завжди буде бачити відображення вашої гри у вікні. Майбутнім студентам я можу порадити не боятись і розуміти, що якщо докладати достатньо зусиль, все буде не так важко, як здається на перший погляд. І в ІТ-степі дуже багато викладачів, які готові допомогти вам з вашими проблемами в навчанні. Витирати дошку, бо інакше Наливайко Дмитро буде дуже злитися на це. Не боятися задавати питання викладачам, всі з радістю дадуть відповідь, допоможуть. Виконуйте домашки вчасно. Бо коли вони протерміновуються, потім важче все догнати і весь матеріал. Дотримуватися своєї дисципліни і слухати вчителів. Щоб дружили, це справді важливо, коли є такі напарники, коли можете одному допомогти і підтримати. Це дуже велику грає роль. Та ніколи не стидатись та питатись викладача те, що ви не зрозуміли. Це вам багато що допоможе. Я чесно бажаю всім успіху, хто сюди йде, і я всім раджу сюди йти, тому що ви тут знайдете своїх справжніх друзів і свою сферу по IT. Бажаю удачі. Я вам рекомендую, ніколи не трогайте вангасник, тому що не на всіх вангасниках в Академії IT-Step є пломби.